Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Прамені ведесь, і твоє благословення і простоящих і ради благословення винувшедших і заповідавших нам на безпокоєння молитві сьогодні, нині присною і тіві Богу. Ти, що в Йордані хрестився і звали його святими води, і благослови всіх нас, що преклоняємо свій Господи, люди твоя, і благослови достояння твоє. Обійде церкві наші насупротив неї. Христом Твоїм людіє, спаси Господи, люди Твоє, і благослови достояння Твоє, обійди церкві наші на супротивне ядро. Yeah.
тому, що нам показав ту дорогу до неба. Ти даєш нам той напрямок, той середник, щоб ми також були там, де ти. Щоб ми також були там, куди ти сьогодні возносишся, тобто на небо. Сьогодні ми дякуємо Богові і просимо, Ісусе, допоможи нам. Ісусе, підніми нас з наших немічів, з наших падіння. Дай нам ласку ревності, ласку стійкості в нашому духовному житті, щоб ми не збилися з твоєї дороги, і щоб настав той час, і щоб ми дочекалися того часу, коли і наша душа, і наше тіло також буде возносене на небо, де ти, Христе, царюєш і живеш во віки віков. Амінь. Слава Ісусу Христу! Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоєї, молимося, услиши і помилуй. І во віки віков. Християн да пам'ятать Господь Бог в царстві своїм, всегда нині присно і во віки віков. Всіх вас, християн, да пам'ятать Господь Бог в царстві своєм, всегда нині присно і во віки віков. Всіх вас, християн, да пам'ятать Господь Бог в царстві своїм, всегда нині присно і во віки віков. Святійшого Вселенського, архієрея Франциска Папа Римського, Верховного архієпископа і митрополита Кирила Святослава, Болівого архієпископа і митрополита Кирігора, Болівого єпископа Кирила Володимира, всечеснішого нашого настоятеля Василія Венедикта, весь священичеський, діяконський, нучеський чин,
благородних, приступами наймектиторей і благодітелів святого храма сего, все воїнство наше, уряд, вас і всі християн, напоминає Господь Бог у царстві своєм, все дане і пресно, і во віки віков. Есть кровь моя,
мудрость. Чеснішою керови і славнішою на срамлення се. Сихвальних апостол Єжево святий, отце нашого Яна Златоуста, архієпископа Константина Рада, святого священного мученика Йосафата, архієпископа Полоцького, і всіх святих, помилуй спасет нас, як облаг, і чоловіко любець. Папиринському Верховному архієпископу Святославу, Вольву архієпископу митрополиту Ігору, Вольву епископу Володимиру, всьому священичому монашому і діяконському чину, благослови Господи на многі щасливі літа. Священикам, які відправляли святу літургію від постову, священикам, які сповідали, сестрам-монахиням, парафіянам святого храму сього і гостям, диригенту і хору, всій прислузі, братствам, які приїхали з різних парафій, благослови Спасителю на многі щасливі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа. Від дитячого садочку до школи, училища чи ліцею, всім різного роду підприємствам, бізнесу, всім парафіянам просимо сьогодні Боже благослови. Ісусе, який вознісся на небо, благослови усім нам. Хай Твоя любов буде над нами. Хай Твоє милосердя і покров Богородиці супроводжує нас на цій долині сліз.
Хай Господь Бог всім поблагословить на здорові, мирні, спокійні літа.
Царице Боже, люби Твоя, і благослови достояння Твоє. Thank you.